Президент Володимир Зеленський підписав бюджет на 2021 рік, а отже, із 1 січня прожитковий мінімум в Україні зросте до 2189 гривень, а мінімальна зарплата становитиме 6 тисяч. Дефіцит бюджету при цьому буде майже 250 мільярдів гривень, це 5,5% ВВП. Утримати економіку на плаву без траншу МВФ наступного року Україні буде проблематично. Водночас у Міністерстві фінансів запевняють, що ситуація під контролем. Місія Міжнародного валютного фонду завершила перший етап переговорів в Україні. Наступний запланований на січень. Тоді переглянуть умови співробітництва. Тож на початку прийдешнього року, за словами міністра фінансів, є всі шанси отримати 700 мільйонів доларів кредиту. Експерти щодо таких прогнозів більш скептичні, кажуть, Україна не виконала низку умов міжнародних кредиторів, тож грошей так швидко чекати не варто. Не створений орган фінансових розслідувань Бюро економічної безпеки, а згідно умов меморандуму, Україна зобов'язалася зробити це, що цей орган запрацює з 1 січня, але навіть немає ухваленого закону, і ми бачимо повну реінкарнацію податкової міліції. Це все говорить нам, що не все так добре з виконанням меморандуму. Також існують проблеми із бюджетом на 2021 рік. Зокрема, дефіцит, який дозволений обсяг дефіциту, передбачений в меморандумі, на рівні 4,5%, а по факту в проголосованому бюджеті це 5,5%. Також ми бачимо в бюджеті корупційні можливості, зокрема дотації депутатам на так званий соціально-економічний розвиток.